Готовність номер один. Україна вже визначилася, хто з фігуристів поїде на Олімпіаду. На міжнародних змаганнях з фігурного катання Ukrainian Open 2013 українці завоювали більше половини з усіх призових місць. І вже за два місяці переможці представлятимуть Україну в Сочі. Чи готові наші спортсмени до найвідповідальніших змагань, дізнавалися наші кореспонденти. 12 комплектів медалей, із них 7 залишаться в Україні. Євген Ларін, президент Української федерації фігурного катання, нагороди розвішує із задоволенням. Не приховує, на перші в Україні міжнародні змагання приїхали не всі учасники. Я сподіваюся, що раз к следующему году політична ситуація в стране буде гораздо краще, і ті люди, які побоялися в цьому году приїжджати, вони приїдуть. Немало стран, к сожалению, писало опасения по поводу того, що есть риски приезда к нам. Америка не приехала, отказались Нидерланды, Англия отказалась. Проте переконує, Україна з медалями не тому, що противники були слабкими. Кто-то упал, кто-то ошибся, наши не ошиблись. На трибунах серед глядачів ТСН особливо помітили Наталю Ворону. Колишня модель розповідає, в дитинстві навіть не мріяла стати фігуристкою. В її місті не було такої спортивної секції. Проте трепет перед фігурним катанням відчувала завжди. Тут є все, і музика, і хореографія, і сексуальність, і харизма. І, звісно, на спорт, зробити тройний тулуп, ви знаєте, це... Ви знаєте, що це? Звісно. Тройний – це взагалі вище. Пілотаж, коли робиться три рази сальто на 360 градусів. Андрій Хлевнюк, вокаліст групи «Бумбокс», не просто прийшов подивитися на виступи українських фігуристів. Він для них іще й заспівав. Хоча й зізнався, сам із ковзанами на ви. Ти більше катаєшся чи падаєш? Я більше стою, і мене пхають в одну сторону. Здовж борту? Да, я їду так, думаю, хоч би тільки не впасти. Самі ж герої змагань радіють перемозі, проте вже хвилюються, бо незабаром Олімпіада. Усталі просто ноги. І коліни трясуться, і не тільки коліни. А що трясеться ще? І руки, і ноги, все трясеться. Хоча до Олімпіади в Сочі в українських фігуристів є час, а також кілька міжнародних змагань, щоб встигнути нагострити ковзани. ТСН особливе. 1+1.